Родичі і друзі Івана Залужного, представники ветеранських і громадських організацій, військовослужбовці Національної гвардії, керівники обласної та міської влади зібралися на алеї захисників України близько 12 години. За годину розпочалася панахида. Ми чудово розуміємо, що незважаючи на поважний вік, це вже в наступному році було б 104-та річниця, але це не означає, що втрата менше відчувається рідними, близькими або тими, хто його знав, тому що це по-справжньому саме той приклад героїчної людини, яка з честю пройшла свій життєвий шлях. Заступник обласного військового комісара Андрій Якунін розповів, Іван Аникійович Залужний свого часу пережив Голодомор. У 23-річному віці став лейтенантом та дослужився до звання капітана першого рангу військово-морських сил СРСР. Брав участь у німецько-радянській та радянсько-японській війнах. Учасник битви під Сталінградом. На цих архівних кадрах від 10 травня 2018 року у день свого століття ветеран розповідав Суспільному про життєвий шлях. Це велика людина, і якщо брати навіть вже нашу українську державу, то він нагороджений орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня і орденом за мужність і іншими нагородами. Тому переоцінити його внесок взагалі в нашу державу, в наше покоління дуже важко. Нагадаємо, єдиний онук ветерана Іван Гутнік Залужний загинув у серпні 2014 року у зоні антитерористичної операції на сході України. У бою під Амбросіївкою Донецької області доброволець Національної гвардії врятував ціною власного життя 50 бійців. Іван Залужний на похороні онука звернувся до своїх колишніх бойових побратимів у Росії із закликом зупинити агресію Путіна та не допустити посилення конфлікту. Ми друг друга захищали і держали в окопах. А тепер, благодаря Путіна, дорогі ветерани росіяни, посилають ваших внуків, котрі вбивають моїх наших внуків. Це втрата не тільки для нашого міста, для Запоріжжя, а для всієї України, тому що таких людей дуже мало, які мало того, що все своє життя присвятили нашій державі і виховали відповідне покоління достойне, яке також не бережучи своє життя, би захищав вже нашу Україну, її незалежність. Уже ведеться робота, буде знят фільм, от, і про отца, і про Ваню, вже там домовилися навіть до кіно. Тому я думаю, що ці люди заслужують внимання, що є чого поучитися, є чому, є приклади. Поховали Івана Залужного на Осипенківському цвинтарі Запоріжжя. Валентин Пересипкін, Владислав Кіящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.